П'яний водій погрожував патрульним, що повіситься, аби ті не складали адмінпротокол. Його затримали на вулиці родини Лентварьових. Проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння чоловік категорично відмовився. Це буде суїцид. Який суїцид? У мене 4 дітей. Я вас предупредил. И что вы меня... Пожалуйста. У меня других слов нет. Пожалуйста, я сейчас в петлю залезу. От всего этого дурдома. Ты можешь понять, что я в петлю сейчас залезу? Могу. Під приводом надати документи для перевірки, водій різко пересів на заднє пасажирське сидіння транспортного засобу, після чого дістав з багажного відділення транспортного засобу предмет, схожий на рушницю. З'ясувалося, що водій у цьому році вже притягувався до адміністративної відповідальності за керування у нетверезому стані.